Пана Бога прославить Божа, Бог утешить и нам поможет. Божа дорогою крочить мушу, так як ти, наставник. На Бога люди любити треба, так як ти, наставник. Як тяжко Снятся усё, коли со мной завсёды будешь ты. Я хочу вам, конечно, подякувати за ту пам'ять. 20-та пілігримка, но вона тільки почалася. Як вона скончиться, залежить від вас, конечно. Не хочу, щоб вона була така опошняя, как тут дописали, что не дойшов. Это так само для мене, конечно, великий дар. Ну, але ви так, я завжди захопляюся своїми парафіянами, їх не такої хитрості. Бо я не ведаю, що я цукерки не ем, і подарили мені цілу торбу. Ну, я думаю, що це буде вам. Тому дякую вам, і я ще раз вам, бо це подарунок вам. Все це віддам. Ну да, это моя 20-та пілігримка, безумовно, у Буслу, бо я ще у Варосісу ходив, у Люрт, у Компостели не, але от у О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, прославляйте Бога всі народи, спашеної пісні йому співайте, бо його ласка завжди з нами, а його милость навіки.